Вітанки, з вами знову Мікаш, і ми граємо у Майнкрафт. Треба поїсти хоч. У мене зовсім нема здоров'я, І їжу. у мене нічого нема. Ось у нас немає їжі, тому нам треба знести живьов. І заселити їх у себе. Що, нічого не можна? Ну все, більше їжі нема, так. Ну, зараз я зроблю ще хліба більше. Що зробити? Не знаю. Я хочу їсти. Ось пшениця. Я зараз засію, а ти йди зроби хліб. Як? Стой, тут ще є. Ось, на ще. Ти погляди там 3 пшениці у рад поклади. Куди? Верштат. Ну що, отрималося? Я ще роблю. Ось так. Там. Q, на Q. Дякую. Все, есть, мне это хватит одной. Так, живёл. У тебя еще засталась пшеница? Дві. Так, тоді пойдем за мной. Зараз мы прилетим в живёл. Толкай их там трохи. Подойди, коли ласка, до их. Только не бей, просто толкай с собой. О, молодчинка. І гэтых еще. Хай буде овца, хай буде. Треба ще одну прийняти. Есть. Теперь покорми на эту еще. Стой, не овцу, корову. Корову двух, так? Першу і другую. Зараз я на дитятка засажу. Чому я тут? Чому я тут знаходжуся? Все, виходь. Ось калітка гэта. Ух, только хочет. На, попей молока. Смачно? Смачно. Чому ти з древом спиш? Нет. Ну что, идем в печору? Ні. Ну, треба. Знов. Того ж ти, там страшенно. Не, там я. Мені не сподобалося. Так нам треба металу, все гэта, золото, діаманти. Діамант гэта алмаз. Пойдем. За мной. Что оно тут растет такое? Кто это не дорубил? Это раздражняет. Пойдем. А Настя! ти? Настя! А ти Бульфи! де? Березки. Я сам не веду, где я. Мені так само беруть. Ну я подошел до хаты. Ти піднявся Не. до хати? Ну я подошел до хаты, как тебе знести. Ах, О! я бачу. Витанки. Пойдем. О! Ось, так железо выглядає, гляди. Ось. Бачиш? Мені вже дренно. Чому тебе трудно? Що ми знов тут. Нам сюди треба. Бачиш, тут наш сябр живе ще. Боже. Може він сумує тут по нам. За нами. Пойдем униз ще. О. Ніжей треба. Ще ніжей пойдем. Страшенно.
Нормально. І давай, перша прыгай. Сюди, сюди. А подимись, пробіл. Все, прыгай туди, вниз. Навошта? Так, нам Так тут... треба туди. Только осторожно по воде. В воду прыгай. Так. Ну, вось, в печоре я тут поставил факелы шмат, как нас не били. Я думаю, что пойдем туда, у той блок. Там я не ставил факелы. Тут уже и нема такого ничего цікавого. У тебя есть ежа? Вот золото есть. О, алмазы! Еще алмаз. Диаманты, диаманты, Настя. Не-не-не, ты чем? Киркой железной. Железной. Так, так, так. А я какой диаманты собирал. Диаменты, диаманты. Учимся разом. Еще. А ты ведал, что мы пойдем у пекла еще? Пекло. Так. Навошта? Нам там треба нечто знайти. Що там світиться? О, Я б'юся. Что мне бьет? Настя, сзади тебе бьют, бей. як бій? Учися, давай, давай, бей его. Еще нет иди. Де? А я чу. О, золото, железо. З його випала шкура. Шкура його. Ось, Вадим, там є ще павук. Скинь мне шкуру. Що випало? Такую коричневая. Шкура его гнилая. Гнилье. У мене нема. Ёсть, такая коричневая, нема? Ні. Не сверху будет. Там мишень что есть сверху. Там золото что. У мене вже 3 тільки серця. Шкелет. Не-не-не. Только нены. Ой, не так. Добывай там железо, золото, руки трясутся, правда? Мені? Ну, мне почулося. 3 серця, я сказала. 3 серця. Треба поїсти нечто. Стой, не йди сюди. Ну, боже, сколько тут пауков. Хто їх там родить? Де ти? Зараз я тут поб'юся з ними. Жах. Там О, спаунер. Вадимка! Их там шмат будет. Еще больше. Не, Настя бежит за тобой. Бей его, бей его. О, де ти, де ти? Все, я загинула. Пам'ятаєш, куди бігче? Тут така ніч, я не буду бігти, Вадимку. Там диаманти у нас. Все, спим. Потім ободвух. Стой, почекай. На, это тебе. Щит возьмеш, як факел брала. На F. Що я зараз тримаю? Шлем? Правый, натисни на правую кнопку мышь. О, опранула. Цікаво побачити. Все, пойдем. Сейчас мы покажем, кто тут. Таточка. Ти з хлібом у руці.
Идешь. Что у меня в руце было? Хлеб? Хлеб. Так. Все як потрібно. Где? Где ты? Тут я, тонкий сзади. Ах, Побежали. И я тебе не могу ударить. А, не, я смог. А, вот, бачиш, не могу. Сзади, Настя. Давай, тримай щит, хай я тебе поспробую ударити. А, він на мене почав. Я на тебе ставлю. А что я так шмат? Готуйся, зараз я не можу подвести. Аккуратно, Вадим. Там шкелет. Вадим. Все. Вау, у нас Молодец. спаунер есть. Не ведаю, что с гэтым робить можно. Что есть? Что это? А, калі тут нема факела, ну, темно, тут з'являецца зомбі. А тут у гэтых Ну, я ведаю. куфарах ёсць скарбы, розныя скарбы. Там, хлеб, напрыклад. М. Можна забраць так само. Там павук. Тут іще один ёсць. Вадим. О, Що, каб ти зрозумела, гэта вялікая такі шанец маленькі, што гэта попадецца. Забей іх, калі ласка. Настя, дапаможы. ну я Чому не ти? ведаю, яны нешта не забивают. Страшно. Я тут. Ой, Вітамся. чему ты меня бьешь? Я не випадково. Хочеш поїсти? У меня нечто ё. А гнилое мясо это можно есть? Можна? У меня ось хліб є один. Кавалочек. Зараз я зроблю верштат і Ой. дам тебе ще хлібу. Там Не гляди, хочу там это. золото ніч зверху було. Тут ще є спаунер. Я може нечто не ведаю. Крипер. А, Ой. ну тримай так само тримай щит, коли крипер бачиш. Тут ще крипер. Где? Я сам не ведаю где. Ну я тут у початку, где мы прыгнули. Ось я, зверху. Не туди. Трохи ніжей. Пойдем, будешь мне факелы У ставить. меня є факели еще. Так, я знаю. Давай, ставить будешь. Тут железо было сверху. Я? Ну, Закопала, ну, завалила тебя. О! Тут треба. Так. Где тут уже? там ніхто йде. Тримай. Я загинула. Прибежишь?
мене ж нічого немає. Забили Настю, а я вас заб'ю усіх зараз. Я не пам'ятаю, куди йти. Прийдуть вести. Хто це? Ось ось. Так, зараз подимаємося по воді. Ну що, отримлюється? Так, я подимаюся. Я упала знову. Боже мой. Осторожно, там лава. А, я... Дім, ну... Не тримується. Мені пузирки вже. Все, стой, осторожно. Вот сюда далей подимайся. Побежали до хаты. Хутенько. Раз хутенько бежи. Все, вось хата наша. Можешь кудись полететь. Ти в верштаті робиш гарбуз Що вирос. це? Гарбуз. Нічого собі. Только осторожно, это не ломай, вот это. Теперь гляди, что у нас есть. Бачиш? Що це? Діамантова кірка. А чмурець. Давай ляжем спать. І дякую всім за перегляд. Ми сьогодні сходили у печору, несколько разов там померли, але все равно здобыли, что мы хотели, минералы, диаманты знайшли, ще знайшли 4 ці 3 спаунера, не пам'ятаю, але это такий маленький шанс, що нікого такого не було випадково, ну, може, не є, да. І ще ми заселили наш загон, там тепер живуть живьоли, корови, овечки і курочок треба ще. Як тобі, Настя? Я сподобалася. Хочеться робити далі і далі. Що робити далі і далі? Нечто робити. Добре. Пишіть ваші коментарі. Нам цікаво читати ваші міркування, ваші думки. Може, нам треба нечто зробити. Тут таке інше, що ви хочете. Так, може побудувати нечто. Ставте свої вподобайки. Натискайте колокольчики і підписуйтесь на нас, далі буде більше.